Протягом лютого загинули Володимир Федченко, Максим Хітайлов, Дмитро Грін та Клавдія Ситник – воїни та парамедики, які загинули на Донбасі. Їхні портрети тримає представниця Інституту нацпам'яті Марія Тахтаулова. Сьогодні ми будемо молитися за упокій душі наших героїв, тих, хто загинули за волю і незалежність України. Відтепер це буде акція носити регулярний характер. Вшанувати пам'ять зібралися біля пам'ятного знаку захисникам України. Тахтаулова каже, таку акцію проводитимуть щомісяця. Звісно, ми б хотіли цією акцією нагадати про те, що війна триває, що гинуть люди, гинуть за наше таке спокійне майбуття і сьогодення. І ми хочемо віддати шану і пам'ять цим людям. Ну, ми не ставили на меті зібрати там максимальну кількість людей. Це, скоріше, акція, яка має по зову серця, люди приходять. Ольга Осадько прийшла з двома дітьми. Її чоловік загинув на фронті наприкінці 2018-го. Святий, його там так називали, святий. Він дійсно був святий. Дуже-дуже добрий, дуже добрий. Це перший раз, я їх навіть на кладовище не беру. Це перший раз і бачу, що донька дуже тяжко. Не зрозуміла, чого мама плаче. Ну, все рівно треба їм показувати, що татко – герой. До пам'ятного знаку люди принесли лампадки. Покладаючи квіти, ставали на коліна. Я служив 14-15 рік. Я пішов чисто за наших пацанів, щоб не дійшло це до Харкова. У мене теж загибли друзі. Треба їх вшанувати пам'ять. За даними Інституту нацпам'яті та Міністерства ветеранів, у лютому на Сході загинуло четверо. 33-річна Клавдія Ситник з Харківщини загинула від отриманих поранень під час обстрілу, коли несла медикаменти хворому бійцю. Останні роки Клавдія Ситник служила у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодній Яр» на Луганщині. 22-річний Максим Хітайлов загинув 18 лютого під час ранкового нападу проросійських бойовиків. Він був бійцем 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, служив гранатометником. Солдат 13-го окремого мотопіхотного батальйону Дмитро Грин загинув 26 лютого на Донеччині. Він служив із січня минулого року за контрактом водієм бойової розвідувальної машини. Підірвався на вибухівці під час патрулювання. Йому було 27. Під час ворожого обстрілу на Донбасі 27 лютого загинув головний сержант взводу Володимир Федченко. У нього влучила куля ворожого снайпера. Федченко служив у 93-й бригаді «Холодний Яр». Хвилина мовчання за нашими загиблими воїнами. Софія Цвіткова та Юрій Лаверненко. Новини на Суспільному. Харків.